Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі кури-брама та інші на дідовій хаті, а також сімейка шимпанзе. Знову запрошують у телепрогулянку Мауглі з Багірою, знайомі з дитинства символи Миколаївського зоопарку. Тож сьогодні знову завітаємо сюди у гості. За багряною осінню тихо підходить зима, але в це, здається, ніхто поки не вірить. Ні цей пухнастий і поважний вартовий кіт, ні веселий і допитливий песик Бринза, ні гордовиті гуси, що зарозуміло розсікають воду на ставках, ніби хизуються своїм білесеньким пір'ям. Кицюня біжить у справах, обережно переступаючи жовте листя, розкидане аби як недбайливою господиною осінню. Та ця чепурунка щось вже підозрює, дослухається і шубку про всяк випадок розпушила. Ще останні квіточки гордо тримають маленькі голівки, не здаючись холодам, лише хитаючись від вітру. Ще пробиваються в цьому пейзажі яскраві осінні кольори – брунатний, зелений, жовтогарячий. Ще червона намисто ягід прикрашає незнайомий кущ, але дерева вже скинули своє пишне вбрання і настобурчили голі гілки, поховавши бруньки до самої весни. І ніби чекають обновки сніжно-білого зимового покривала. Ці пернаті зими не бояться, на відміну від багатьох інших екзотичних екземплярів світової фауни. Упізнали? Звичайно, це домашня курка – найчисленніший і поширений вид домашньої птиці. Кури належать до числа найбільш корисних і видатних за своєю продуктивністю домашніх птахів. Мабуть, тому півень – одна з 12 священних тварин, символів року за східним гороскопом. За тривалу історію одомашнення людиною виведено велику кількість різноманітних порід курей. Розводять їх заради м'яса і яєць. Крім того, від них одержують перо та пух. І ще одна особливість цієї пташки – вона не літає. У Миколаївському зоопарку утримуються курочки декількох порід, а найчисельніша тут – порода брама. Цю породу не сплутати з іншими. Велична постава, контрастний комірець на шиї, волохаті лапки – під цей опис підходять курочки і півні брама. В Європі ці птахи більше відомі як декоративні. Кури брама відносяться до м'ясних, однак і несуться вони також добре. Норма однієї курочки – приблизно 120 яєць за рік. Тож ці кури та півні – бажані жителі багатьох ферм і садиб. Цю та іншу домашню птицю, а також інших домашніх тварин, міські жителі можуть роздивитись і навіть погодувати на подвір'ї дідова хата Миколаївського зоопарку. На подворі содержаться животные, два вида овец, овцы камерунские и овцы четырехрогие Якова, козы, кролики, павлин один у нас, из птицы еще у нас индюки, утка мускусная, гуси, куры брама. Вот такое большое подворье. И все живут дружно, мирно уживаются. Головний у цьому пташиному товаристві, звичайно, півень. Він живе разом із курочками, і у нього аж 10 подружок. Кожне утро він буде всіх животних у нас на подворі і близлежащих животних. Любить петушок наш семечки дуже. Незадіристий, дружелюбний. А подружки його любить теж? Подружки иногда убегают, и он со всеми бегает, загоняется. Конечно, сейчас уже им холодно, не очень уютно, а вообще они летом так очень хорошо
Со всеми он дружит. Он не задирается ни к каким птицам. Створюючи цю породу, селекціонери займалися вирощуванням домашньої птиці, яка б добре уживалася в холодному кліматі. Тому підвищена волохатість – не тільки гарна риса, але і необхідне утеплення для цих пернатих. Тож холоду вони не бояться, і природний годинник працює за будь-якої погоди. Але своє лідерство у цій компанії півнику доводиться весь час підтверджувати, бо є у нього серйозний конкурент. Є у нас ще індюк, теж глава сімейства і всього подвір'я. От зараз йому холодно, тому так. А взагалі він по своїй натурі, він глава тут подвір'я, хазяїн. И они его все дружненько слушаются. Если где какие разборки начинаются, то он идет разбираться. Довгожителі цієї території – місцеві гуси. Саме ці птахи мешкають тут уже понад 7 років. А найекзотичніший – павич. Він весь час намагається втекти звідси. Та хазяйновиті індики його пильнують і повсякчас повертають додому. Все це гамірне господарство потребує догляду і зовсім не проти поїсти. Все дружелюбные. У нас нет таких птиц, которые на кого-то когда-то нападали. Все они, никто не клюется, все очень дружненькие. Приходят только, ну, высматривают, кто что принес. Они очень любят яблоки. Если у детей яблоки, то они уже сразу отбирают. Місцеве птаство с нетерпением чекает обиду. Не кожну тварину в зоопарку можна ось так запросто погодувати, але курочки завжди готові поїсти. І зараз ми їх погодуємо. До речі, чим будемо годувати? А кормити ми будемо їх зернышками, кукурузи, овес, проса, пшениця, комбікорм і тертые измельченные овощи, морковка, картошка і капуста. Це корисні продукти. Да, все вітаміни. Ходімо. Так, ось так от ми посипемо. Кормушечки, і вони з удовольствием поїдять. Цип-ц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 ип. Сюда-сюда-сюда-сюда. Сипки-сипки-сипки-сипки-сипки-сипки. Правильно робимо? Правильно. Все, іменно так ми і робимо. А де ж воно? Цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип. От туди, далі, в ті дуже кормушечки можна насипати. Цип-цип-цип-цип-цип. Йдемо. Здається, найбільш голодні тут гуси. Або ж на правах старішин не підпускають інших, поки не наїдяться самі. Але гостям тут усі раді, а особливо малечі. Місцеве товариство залюбки приймає людську увагу і чекає гостинців. Щоб приходили к нам почаще з дітками, з фруктами. Очень птички люблять фрукти, крупою. Походить, поглядеть, посмотреть на них, погладить, получить удовольствие. Нашу відеомандрівку продовжимо у відділі приматів і знову зазирнемо до шимпанзе, щоб ближче познайомитись із цією сімейкою. Шимпанзе – це найближчі родственники в мірі животних. Вони дуже схожі на чоловіка і по своєму внутрішньому строєнню. По своей физиологии, анатомии, есть покарликовый подвид шимпанзе, он называется бонобо. Так вот, кровь бонобо можно переливать человеку прямым переливанием, ну, соответствующей группы. То есть вот настолько мы с ними близки. Шимпанзе у нашому зоопарку утримуються чимало років. Колись групу дорослих тварин передали сюди з Німеччини. Харизматична сімейка відразу полюбилася і відвідувачам, і персоналу зоопарку. Они абсолютно общительные, они понимают, что от них хотят. То есть с ними можно общаться на более-менее таком вот товарищеском уровне. У них разные характеры, они бывают более контактные, бывают агрессивные. Но все они очень сообразительны. Примати прижилися тут, облаштувалися на новому місці і знову порадували поповненням. Вперше у цій родині знайшовся хлопчик. Папу зовут Зулі, мама Аліті. У них вже ось цей малыш, який родився у нас місяць назад, це вже їх четвертий малыш. Тобто була старша дочка, вона передана в другий зоопарк для розмноження. Дві дочки ще у нас залишаються. І ось зараз родився мальчик, наконец-то, вперше.
Вот. Еще толком не назвали, поэтому пока что это у нас еще вот под вопросом. У кожного представника родини свій характер. Зулі тут справжній лідер. Папа у них совершенно замечательный, с ним можно договариваться, он даже помогает перегонять женщин своих. Когда эти не хотят переходить, папа может помогает их перегонять. Його дружина Аліті – самичка розумна і лагідна, а ще любляча матуся. Самка, которая нажает у нас Аліті, вот она у нас с очень таким покладистым характером. И она, и самец, они любят, когда их почесывают, то есть они подходят, общаются, подставляют спину на почесывание. Натомість молодша представниця цієї родини зовсім іншого норову. А вот дочка, которую вы видели, которая у нас шестилетняя, вредная до безобразия, я не знаю, в кого пошла, наверное, в тетку вот эту вот свою, потому что она... Ну вот как шкодный ребенок, шкодливый такой, хулиганистый. Она ловит момент, она старается проходящих бросить сено или бросить опилки. То есть она так развлекается таким образом с нами. Она подражает папе и изображает там вот, что-то вот страшного зверя, который бухает по клетке. Очень любит там изображать папу. Наймолодша з дівчаток – Раміна. Вона ще та пустунка і в усьому бере приклад зі старшої сестриці. Младшая сестричка, четырехлетняя, Рамина, она замечательно общительная, ну как ребенок, ласковая, в общем-то. Она, конечно, набирает всего плохого у своей старшей сестры, но пока что-то еще не настолько ярко выражено, есть надежда, что она будет общаться на нормальном уровне, так вот, как общаются ее мама, ее папа и так далее. На своїй батьківщині ці примати для відпочинку і догляду за дітьми у прямому сенсі будують родинне гніздо. Мешканці нашого зоопарку для гнізда уподобали звичайне сіно. Бабуся Амбі розуміється на цьому. Гніздо строїться з віток деревів, на яких вони знаходяться. Что очень интересно, температура в гнезде, как правило, на несколько градусов выше температуры окружающей среды. Ученые так и не... Вот их как достигать такой эффект, ученые до сих пор не знают. Шимпанзе мають статус рідкісного виду, який зникає, занесені до Міжнародної червоної книги. У зоологічних парках світу вони утримуються за програмами збереження видів. І Миколаївський зоопарк долучається до цієї важливої справи.